Сьогодні нас на полі буде не 11, а 40 мільйонів. Вірю у нашу збірну. Вірю в нашу збірну. Вірю в нашу збірну. Вірю в нашу збірну. Вірю в нашу збірну. Ми віримо в збірну Україну по футболу. Я з дитинства захоплююсь футболом. Мріяв стати, як Андрій Шевченко, провідним нападником. Сьогодні я буду підтримувати збірну України з футболу. Я вірю, у вас все вийде, ви переможете.